На Буковині не можуть ввести в експлуатацію гуртожиток для переселенців. Його звели ще 2015-го коштом Євросоюзу. 300 тисяч євро використали поспіхом, роботу виконували на швидкоруч. Зараз стіни тріщать, а кімнати вкриті грибком. На що пішли гроші, дізнавалася Ольга Паламарюк. У цій невеликій квартирі донеччанка Ірина Мезенцева мешкає разом із сином. На Буковину переїхали після загострення ситуації на Донбасі. Спочатку жили в готелі, та згодом матір-одиначку звідти виселили. Волонтери допомогли знайти нове житло. Ми приїхали, у нас було всього лиш 3 сумки. У мене не було ні тарілки, ні вілки, ні ложки. У мене не було ні простині, ні полотенця, нічого. Ірину та ще шестеро сімей поселили ось в цьому гуртожитку в селі Михайлівка за 20 кілометрів від Чернівців. Будівля довгий час порожніла. Гроші на її відновлення у 2015-му виділив Євросоюз – майже 300 тисяч євро. Та за кілька років після ремонту фасад почав розсипатися. На стінах з'явився грибок. Плесня тут росте, в той кімнаті, в спальні теж, там на потолки плесень виросла. Ну, змиваємо, витираємо. Є іще одна проблема – вода із місцевого колодязя непридатна для вживання. 76-річний Володимир Рикало щодня носить воду із сусідської криниці. Для пиття, для приготовлення пищі, ну, вистачає нам 5 банок на 2 дні вистачає. Люди в розпачі. Офіційно гуртожиток досі не зданий в експлуатацію. В обласній раді, котра є розпорядником коштів, пояснили – освоїли всі 300 тисяч євро. Прокоментувати ситуацію, показати кошторис нам відмовилися, зіславшись на зайнятість. Районні чиновники тим часом теж розводять руками. Кожного року Глибоцька селищна рада, фактично після того, як все відбулося, Глибоцька селищна рада лишилася один на один з цією проблемою із переселенцем. І кожного року ми проводимо засідання, думаємо, що робити і як прийняти рішення. Таким ставленням до переселенців обурені волонтери. Напевно, це найобразливіше для нас, тому що в 2014 році люди вже втратили фактично все, зберігши тільки своє життя. З людьми поступили, ну, м'яко кажучи, негарно. Допомогти хоча б із водовідведенням пообіцяли в селищній раді. Мають виділити 150 тисяч гривень. Волонтери тим часом планують до справи залучити юристів і перевірити, куди пішли європейські гроші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область.